Вітаю в ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Медичні заклади Тернополя не готові прийняти пацієнтів з підозрою на коронавірусну інфекцію. Про це під час брифінгу повідомив начальник міського відділу охорони здоров'я та медичного забезпечення Василь Данчак. На нашій госпітальній базі визначено дві госпітальні бази. Це є інфекційне відділення Тернопільської лікарні швидкої допомоги, а також інфекційне відділення дитячої міської лікарні. Є боксовані бокси, боксовані приміщення, але їх є обмаль, і це розраховано фактично на окремі поодинокі випадки захворювання. Якщо мова буде йти про поширення, про спалах інфекції, ну це буде складно, і ми не маємо матеріально-технічної бази, щоб забезпечити допомогу таким хворим. Керівник лікарні швидкої допомоги Ярослав Чайківський розповідає, інфекційне відділення розраховане на 55 ліжок, з них боксованих тільки 5. Ці боксовані палати, вони не відповідають тим вимогам, які є до цієї інфекції, до цього вірусу. Вимагається, щоб боксовані палати були вакуумного типу. Ми, на жаль, цього не маємо, і зробити це в найкоротші терміни не є реально. За словами Ярослава Чайківського, немає у відділенні і обладнання для лікування пацієнтів з підозрою на коронавірус. Ми неодноразово зверталися із листом на обласну державну адміністрацію. Тут в мене є вся моя переписка від січня місяця минулого року, коли в нас була напружена ситуація по захворюваності на кір. Але, на жаль, ці звернення залишилися повз увагою нашої влади. Тому ми можемо констатувати той факт, що інфекційне відділення лікарні швидкої допомоги на сьогоднішній день не готово надавати медичну допомогу хворим із коронавірусом. Василь Данчак розповідає, на проведення протиепідемічних заходів міська рада планує виділити додаткові кошти. То будуть виділені додаткові кошти на закуплення систем індивідуального захисту, тобто спеціальних масків, масок, респіраторів, костюмів, щитків індивідуального захисту, а також на проведення кисню до боксованих палат інфекційного відділення і забезпечення необхідної ще матеріально-технічної бази. Любов Гадомська, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. На проведення протиепідемічних заходів у Тернополі з міського бюджету виділили майже 800 тисяч гривень, розповів Василь Данчак. Наказ Міністерства охорони здоров'я щодо організації протиепідемічних заходів до Управління охорони здоров'я Тернопільської облдержадміністрації надійшов 24 січня. Про це повідомив начальник Володимир Богайчук. Через коронавірус 30 січня Всесвітня організація охорони здоров'я оголосила надзвичайний стан. Музичні твори українського композитора, диригента, піаніста Василя Безкоровайного звучатимуть сьогодні на його вечорі пам'яті. Він називається «Син Золотого Поділля». Захід присвячений 140-річчю з дня народження композитора, розповіла завідувачка відділу Тернопільської обласної наукової бібліотеки Світлана Осуховська. За її словами, твори Василя Безкоровайного будуть виконувати викладачка класу фортепіано Тернопільської музичної школи номер 1 Софія Кушнір та учні цієї школи. Вечір пам'яті Сил Золотого Поділля в обласній універсальній науковій бібліотеці розпочнеться о 12-й годині. Василь Безкоровайний народився у Тернополі, навчався у Тернопільській українській гімназії та учительській семінарії. Згодом закінчив Львівську політехніку та консерваторію, вивчав філологію. Працював учителем та диригентом у 1919 році, коли польське військо окупувало Тернопіль, був заарештований та ув'язнений. У 1944 році виїхав разом з Львівським оперним театром, у якому працювала його дружина, до Австрії. Там написав твори для скрипки і фортепіано. З 1948 року жив у США, керував українським хором, вчив гри на фортепіано, акомпанував на концертах. Василь Безкоровайний написав дитячу оперету «Червона шапочка», інструментальні твори для фортепіано, хорів, романси, пісні на слова Тараса Шевченка та Олександра Олеся. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.